наближаю, де во світі окрашено свічу, заклянути кипом чаробника вітра, вон по цім'яту пішкоти у печі, з дружиною скупай, радосний не гревить снег, тихо пада, світ є біл, об'єму топліне, скупає цію. Божічна ноч, мій любизен, в наших серцях правіє безмізен, скупай санямо, светлобі звізд, та чаробний тренуток ніколи не гріє стран.